Війна триває. Люди намагаються її відштовхнути зі своєї свідомості. І це природньо. Люди намагаються знайти швидке вирішення проблеми. І це так само природньо, їх можна зрозуміти. Але реальність зовсім інша. Війна не завершена. І плани Путіна незмінні. Якщо хтось думає, що Володимир Путін є тією людиною, яка бажає миру, і є тією людиною, яка хоче припинити війну, це нонсенс. Путін є та людина, яка провокує конфлікти по всьому світу. Він відпрацьовує основний базовий конфлікт не тільки з Заходом, але й з демократією в світі, в Україні. І зупинка Путіна і відновлення територіальної цілісності України – це і є тим маркером, це і є тим завданням для нашої держави і для всього західного світу. Нам не вистачає рішучості. Я хочу про це заявити. Будь-які спроби знайти переговорний майданчик з Володимиром Путіним і Росією з приводу того, щоб він припинив війну, є хімерою, якщо такі спроби не підтримані дуже конкретними заходами і методами, дуже жорстким тиском. Нам необхідні ефективні санкції. Так, був запроваджений механізм санкцій, але треба відверто визнати. На жаль, ефективність цих санкцій далека від досконалості. Про які я кажу санкції? Там, де це безпосередньо вдарить по Росії. Номер один – це енергетика, торгівля вуглеводнями. І в тому числі відмова від будівництва Північного потоку 2. Друге – це жорсткі фінансові санкції. Мова йде про блокування рахунків, про блокування технологій, про блокування компаній і про введення персональних санкцій не тільки проти компаній, а проти вищого керівництва Російської Федерації. Тільки це їх може отрезвити. Третє. Це боротьба з інформаційною пропагандою. Свобода слова – це не свобода російської брехні. Свобода слова – це не свобода телеканала Russia Today. Свобода слова – це велике досягнення – знати правду. І свобода слова – це можливість проти будь-якого фейку, який сьогодні розповсюджується в світі, сказати правдиву і достовірну інформацію. Ми необхідно визнати низьку ефективність Мінського процесу. Так, на початковому етапі Мінський процес принаймні зменшив кількість обстрілів і зупинив широкомасштабну агресію. Але в цій формі, в якій існує сьогодні Мінський процес, а тим більше в російській інтерпретації, Мінський процес потребує не просто доопрацювання, а нового порядку денного і нових підходів. Окремо хочу зазначити, що Росія повинна понести відповідальність за окупацію і агресію проти України. Зараз я веду мову про фінансову відповідальність, і Україна сьогодні вимагає відшкодування збитків, завданих цією агресією, а завтра Україна буде вимагати компенсації за незаконне захоплення Донецька і Луганська і Крима, так як нам необхідно відновлювати і Донецьк, і Луганськ, і Автономну Республіку Крим. Окремо хочу зазначити, що ми не можемо розділяти питання повернення Донецьку, Луганську і Автономної Республіки Крим. Це не більше, ніж дипломатична гра. Для нас, як для українців, це рівнозначні питання. Це наша держава, це наша територія. Тому на порядку денному будь-якого мирного процесу по врегулюванню відновлення територіальної цілісності стоїть три питання. Росія і Путін. Поверніть Донецьк, поверніть Луганськ, поверніть Крим і заберіть свої війська з нашої української території.